Котова наука. Олена Пчілка. Котик Мурко находився, десь там лазив, наморився, скочив на диван. Ох, та й пишно ж як розлягся, як розкішненько простягся, мов великий пан. Зирк малий Петрусь на нього, на пустунчика отого, і сказав йому: «Ах ти ж, Мурку, ах, ледащо, чи тобі робить нема що у дворі всьому? А глядіть в коморі, в хижі, та лови шкідливі миші, стерегти добра, розпустився, розманіжився, тільки спав би все та ніжився, глянь, яка пора!» Так Петрусик лихословив. Мурко вислухав і мовив: «Правда, далебі! Вже ж не добре лінуватись, до роботи не прийматись, це скажу й тобі. Он книжки твої ще в схові, і завдання не готові, що на завтра вчить. Поки ходиш, гави ловиш, та мені до кори мовиш, міг би все зробить, міг би вивчить байку Хмару, чи зробить задачок з пару, а хоч би і п'ять. І що треба написати, все гарненько посправляти, не байдикувать. Часто так і в нас буває, хтось там судить, дорікає, іншого займа, а на себе озирнутись та швиденько схаменутись, то цього нема.